Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас у студії сьогодні працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на жестову мову Оксана Фіновська. Сьогодні тема в нас така – комунальна реформа, реалії ОСББ. Це тема важлива для усіх нас, тому що це, по-перше, наш комфорт. А є тут і скептики, і оптимісти. Всі погоджуються з тим, що вже зміни почалися і що робити щось треба. А от як пристосуватись і які реалії зараз, поговоримо сьогодні у нашій студії. Ми працюємо для вас у прямому ефірі, тож долучайтесь до нашої розмови, будемо раді почути і ваші думки. А тепер знайомтесь з нашими гостями. Рада представити у студії сьогодні пан Олег Львович, голова ОСББ «Добробут». Доброго дня. Та пан Богдан Малінський, керівник громадської організації «Рада голів ОСББ» міста Хмельницького. Доброго дня. Рада вас сьогодні вітати у нашій студії. Для початку давайте подивимося з вами сюжет, як зараз протікає реформа і які результати маємо. Зараз подивимося у сюжеті і повернемося у студію. Вже кілька років нас готують до революційних змін у житлово-комунальному господарстві. До 1 липня 2016 року ми мали розпрощатись із ЖЕКами. Повинні були створити ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, або ж обрати керуючу компанію. Нею міг бути і ЖЕК, який мав змінити назву, а з нею і підходи до роботи. Але не так сталося, як гадалося. Більшість українців так і не визначились. Кому ж вони довірять обслуговування своїх будинків? Тож парламент вкотре вдав до змін у законі та подовжив повноваження ЖЕКів. Сама реформа, реформування ЖКГ, почалась ще з 92-го року, будемо так говорити. Да почнемо з того моменту, коли вийшов закон про приватизацію державного житлового фонду, де одразу було сказано, що як тільки чоловік приватизує квартиру, він автоматично становиться співвласником всього майна будинку. Таким образом, автоматично на балансі ЖЕКа оказались чужі активи. Понимаете ситуацию? Чужие активы, которые не списывались, да, и до сегодняшнего времени еще не списаны. И ЖЭКи стали, ну, по большому счету, неправомочны, да, быть балансодержателями. И вот вы понимаете, только в том году, в апреле месяце, вышла постанова, 301-я постанова, по списанию с балансу будинков для передачи их власность собственников домов. У Хмельницькій асоціації ОСББ констатують, реформування житлово-комунального господарства відбувається мляво. Те, що планувалося, поручили фактично здійснювати тим людям, які цим займалися. А зрозуміло, що люди, які сидять на цій посаді, вони мають свій погляд, який десятиліттями вже був закладений, і вони не спішать щось міняти. І з другої сторони, ОСББ. В принципі, в усіх будинках багатоквартирних мали створитися ОСББ. Тобто ініціативні люди мали самостійно управляти своїм будинком, щоб задовольнити свої потреби в кращому обслуговуванні. Ну, як показала практика, не дуже люди спішать брати на себе відповідальність. Тому що привичка, що хтось прийде і тобі зробить, вона як була закладена десятиліттями, так вона залишилася. Натомість в управлінні ЖКГ Хмельницької обласної державної адміністрації переконані, що реформування житлово-комунального господарства набирає обертів. Адже минулого року в області з'явилося 105 нових ОСББ, тоді як у попередні роки в середньому по 50. Це при тому всьому, що самі активні мешканці будинків створили ОСББ ще вже дуже давно, ще з початку прийняття цього закону. А зараз вже, звичайно, мало би повільніше сповільнюватися цей процес, тому що залишилися більш такі пасивні мешканці, які вже треба підштовхувати до прийняття якогось такого конкретного рішення. На сьогоднішній день ОСББ вже обслуговує 23% багатоквартирного житлового фонду. Це вже є значна частка. І крім того, приймають багато мешканців будинків, все-таки визначають управителів. Цей процес вже пішов. У нас в області 265 будинків вже мають управителів. Отож, розпочинаємо нашу тему. У сюжеті ми тільки що побачили, що фахівці кажуть, що реформа йде мляво, так? Хотілося б сьогодні задати перше питання таке. Все ж таки, з якими проблемами стикаються ті новоутворені ОСББ і ОСББ вже з досвідом? Пане Богдан, можливо, ви почнете? Ну,
Слід розділити ОСББ там на декілька категорій. Ну, я розділив для себе на декілька категорій, да, і на декілька категорій проблем, які виникають в тих чи інших будинках. Ну, перші, да, це ОСББ, які утворюються після забудовника. Там одні проблеми. Наприклад, які там проблеми існують? Проблеми з неякісним виконанням робіт самих забудовників. Проблеми у наявності тих чи тої чи іншої документації, проблеми з передачею зовнішніх, як правило, мереж там водопостачання, електропостачання. Інші проблеми виникають у діючих ОСББ або ОСББ. Ну, у діючих, я думаю, що це Олег краще розкаже. І ще одна категорія – це будинки, які створюють ОСББ після ЖЕКів. Там інші зовсім проблеми. Там є проблеми, знов-таки, з документацією, передачею документації, з станом тих самих будинків. Ну, проблеми при утворенні взагалі ОСББ. Там, не хотять, ну, немає там тої чи іншої документації у ЖЕКа. Йде якби супротив від деяких ЖЕКів, що вони не хочуть відпускати ОСББ від себе. З іншої сторони, ну, якщо люди створилися, хочуть самоорганізувалися, хочуть управляти, чого їм не дати цього робити? Тобто є такі по діючим ОСББ, є так само проблеми по відшкодуванні субсидій державою. Да? Ну, це такі проблеми, які і вирішується, от Олег хай розкаже по цьому питанню, я думаю, що пане Олег, прокоментуйте. Так, власне, я би назвав основними проблемами ОСББ діючих. Це дві. Перша – це проблеми, які породжені монополістами, природніми монополіями, які надають послуги ОСББ. І другі проблеми – це породжені безпосередньо державою. Почну із останнього. На сьогодні держава створила таку велику проблему для всіх ОСББ, як величезна заборгованість по відшкодуванню пільг та субсидій. Така проблема була і попередні роки, але оскільки кількість субсидіантів була відносно невеликою, ми цей касовий розрив могли перекривати за рахунок власних резервних фондів. Але останнього року, після того, як кількість субсидіантів різко виросла, в нашому будинку, наприклад, із 130 особових рахунків, 130 квартир, 40 отримують субсидії, їхня кількість постійно збільшується, і ще є близько 10 пільговиків. Суми, які заборгує нам держава, просто величезні, вони накопичуються як сніжний ком, і, як правило, заборгованість відшкодовується з запізненням в 4-5, а то й 6 місяців. Кажу по досвіду минулого року, який був досить складний для нас. Ми відшкодування за листопад-грудень почали отримувати тільки в травні. Листопад-грудень 2015 року почали отримувати в травні-червні 2016 року. Через півроку. Так, через півроку фактично. В нас проблема усугубляється ще й тим, що ми маємо власну дахову котельню. Ми купуємо безпосередньо газ для своєї котельні у НАК «Нафтогаз». Маємо прямий договір. Газ, який спалюється даховою котельною, він спалюється в великих кількостях. І в нас всі місяці зимові ми спалювали приблизно на 180-160 тисяч гривень. 80 тисяч в місяць ми маємо заборгованість по відшкодуванню субсидій і пільг з боку держави. Ось це основна кричуща проблема. Я поки що не бачу, щоб держава приймалася якимось чином її вирішенням. Більше того, ця проблема замовчується на центральному рівні. От я пробую якимось чином донести це, але не завжди вдається. Роблять вигляд в нашому уряді, що цієї проблеми не існує. Ну і друга проблема, про яку я згадував, це монополісти. Природні монополії, постачальники води, постачальники електроенергії і інших послуг, які, по яким просто немає конкуренції в силу їхньої природи. Так сталося, що ОСББ є змушені приймати умови гри, зокрема умови оплати, які їм нав'язують природні монополії. Досить часто природні монополії вимагають оплату наперед. Тобто місяць поточний, розрахунковий, ще не закінчився. 20-го числа, 25-го вони вимагають від нас оплату за надані послуги або за надану продукцію.
Ми, як ОСББ, не можемо своїх мешканців вимагати плату наперед, по закону не можемо. Як правило, мешканці розраховуються ОСББ десь в першій, другій декаді, до 10-20 числа наступного місяця за звітним. Відповідно, утворюється касовий розрив, який ми так само повинні якимось чином перекривати. Найчастіше це відбувається за рахунок резервних фондів, але вони не безмежні. Тому ми не бачимо з боку держави, чи з боку законодавця, чи з боку уряду хоча б якоїсь спроби захистити ОСББ від такого фінансового диктату природних монополій. Чи правильно я вас зрозуміла? Це дві проблеми, оці основні, які наразі не мають взагалі ніяких шляхів подолання. Тобто вони є, і ви просто викручуєтесь, як кажуть. Це є проблема, але шляхи подолання завжди є. І, зокрема, і по цій проблемі є вирішення. І так слід зауважити, що проблеми – це боржники, вони завжди є. І, це, мабуть, теж одна з основних проблем, як її вирішувати. Знов-таки покриваються ці якби недоплати, да, борги, які виникають перед ОСББ, які недоплачують за рахунок ремонтно-резервних цих фондів. Але це дуже цікава тема. А є якийсь механізм про роботи саме з боржниками? Це ж не просто якісь люди чи прізвища, це наші сусіди, так? Звісно, є. Давайте, можливо, спочатку про проблему з субсидіями, яким чином вона вирішується. Олег також, я думаю, що те, що Олег може розказати, оскільки він займався недавно тільки вирішенням цієї. Так, можу поділитися власним досвідом. Я, наприклад, не уявляв, як нам з такими проблемами пройти опалювальний сезон. Ми підняли цю проблему на рівень міської влади. Ми попросили їхньої, не знаю, допомоги, підтримки для того, щоб її якось вирішити. Хочу подякувати заступнику міського голови Нестеруку Анатолію Макаровичу. Він порадив нам скористатися досвідом Хмельницької теплокомуненерго. Вони, власне, вирішують проблему заборгованості по субсидіям через взаємозаліки з Нафтогазом. Нас проінструктували і допомогли зробити перші кроки для оформлення такого взаємозаліку із Нафтогазом. Саме спеціалісти та Хмельницької теплокомуненерго, тобто ми пішли їхніми кроками. Це був, на щастя, це був успішний досвід, ми вже другий місяць поспіль отримали успішний взаємозалік, фінансування по взаємозаліку. Наскільки я знаю, ми перше ОСББ в місті Хмельницькому, яке скористалося такою схемою. То в нас, можливо, ця схема підходить більше тим, в кого є дахові котельні, але таких будинків... Не тільки дахові, котельні, взагалі котельні. Тобто, хто має прямий договір з Нафтогазом, але таких ОСББ в місті Хмельницькому є близько 20, а решта 240, в них проблема залишається невирішеною. Звичайно, там не такі суми, але тим не менше. В них не до кінця відшкодовуються субсидії, які були нараховані на утримання будинку. Тобто, у нас є якісь ОСББ, яке має отримати, розраховує на суму там 10 тисяч гривень в місяць, яка має надійти від мешканців. І внаслідок нарахування субсидій отримує всього лише 5 тисяч. Відтак впродовж 4 місяців. Так? Тобто збирається така сума заборгованості, і голова просто не розуміє, за рахунок яких резервів і коштів йому виплачувати заробітну плату, розраховуватись з організаціями підрядними. Тому в нашому випадку, на щастя, ми знайшли вихід з цієї ситуації, але він не кожному підійде. По взаємозаліку. Так, я ще слід зауважити по вирішенню цієї проблеми. Деякі ОСББ вирішують яким чином? Просто домовляються своїми співвласниками, мешканцями про те, що оскільки не відшкодовується субсидія, щоб вони війшли в ситуацію, розуміли, що потрібно ж оплачувати, і не будуть ж не прибиратися в будинку, чи не буде ліфт не працювати, чи сміття не вивозити. Щоб оплачували люди поки що до відшкодування субсидії, до того, як прийдуть кошти, що повну плату. Плата приходить уже від держави, тому що в даному випадку держава також є боржником, так? Є боржники внутрішні, а є зовнішні. Так? І тоді таким чином вже зараховується на рахунок
внесків тих співвласників. По боржникам також це все залежить від громади, оскільки це, ну, є багато шляхів вирішення. Один з шляхів – це обмеження користування спільним майном. Це вже якби крайній випадок. Мало які ОСББ цим скористалися, але є практика, коли дійсно там відключали від водопостачання, від каналізації, люди, просто боржники змушені були платити, оскільки не було. Дякую, пане Богдан. Так, у нас є дзвінок у студію. Зараз ми продовжимо. Давайте послухаємо нашого дозвонювача. Доброго дня. Доброго дня вам. Я, звичайно, вибачаюся, бо я спочатку передачі не слухала тему, але почула питання субсидії. Ви ті, що є в студії, стикалися хоч хто один з субсидією? Я от в минулому році, жовтня місяця не працюю. Рішила подати на субсидію. Пішла в управління праці, написала заяву всю, чекала до 15 січня. Ходила на інститутську, 3,5 місяці я чекала. В січні мені кажуть, що у вас нульова субсидія, бо ви працювали. Вони що, не могли мені зразу сказати, що я до жовтня працювала? Це тільки так гарно розказують всі, що по субсидії. Це треба обходити і чекати до 4 місяців ці субсидії. І там людей черга, люди там чуть ли в обморок не падають. Дякую вам за питання. Дякую. Воно, правда, сьогодні не по темі. Ми говоримо про реалії субсидій для ОСББ. Ось, тож долучайтесь до розмови, дивіться нас далі. А для всіх, в кого є питання з приводу того, як зараз вижити ОСББ і як якісно налагодити свою роботу, телефонуйте, задавайте свої питання нашим експертам. А ми продовжимо. Отож, пан Богдан... По субсидіям, ну, дійсно, я не стикався особисто, я не оформляв собі субсидію. Ну, скажу так, що багато хто оформляє субсидію, я дивлюся просто по своїм співвласникам, мешканцям, да, і багато оформляють, не знаю, важко, не важко, але я думаю, що не важко, якщо така кількість оформляє людей. Просто до кінця треба розібратися. Так, треба до кінця розібратися, і не завжди там оформляють субсидії ті дійсно, кому вони потрібні, розумієте, теж є така ситуація. Хочу ще від себе додати оцей от момент, який згадала пані, яка нам дозвонилася. Дійсно, є певна затримка в роботі органів соціального захисту. Я говорю про міське управління соцзахисту. Трапляються такі ситуації нерідко, коли людині нараховують з запізненням субсидію заднім числом. Тобто ми дізнаємося в лютому, що виявляється, там людині нарахували субсидію починаючи з листопада, і бухгалтер мусить повертатися в попередні місяці, робити перерахунки заново. Це приносить певні незручності не тільки для самих людей, які оформляють субсидію, а також для ОСББ. Тому хотілося б трошки якіснішої, більш швидкої роботи. І в плані оформлення субсидіантів, і в плані подачі інформації щодо обсягів відшкодування, оперативної подачі інформації щодо обсягів відшкодування по субсидіям на Київ із місцевих органів соціального захисту. Щоб комунікація була швидша. Зокрема, по боржникам, от якщо продовження так, нашої теми. До більш якогось стандартного такого механізму. Так, от зокрема по боржникам. Боржники – це один із шляхів. От, наприклад, боржник, який має субсидію і має заборгованість по обов'язковому платежу по субсидію, субсидію буде скасовано. Якщо буде інформація від ОСББ, ОСББ звертається до органів соцзахисту, звертаються і кажуть, що такий-то субсидіант має заборгованість по субсидії. Субсидія скасовується в цьому випадку. Не тільки по ОСББ, а на всі повністю, тобто і по світлу, і по газу, і по всім комунальним послугам. Якби один з шляхів. Можливо, і не варто його застосовувати, але один з варіантів є. Як з боржниками працюють? В основному з боржниками працюють через правління. Це якби виконавчий орган любого ОСББ. Обирається правління з представників співвласників, які мають вирішувати там поточні питання, в тому числі і робота з боржниками ведеться ними. Як правило, боржники завжди говорять, що боржник він не просто так не платник. Є різна категорія боржників, це там є ціла лекція стосовно цього. Але якщо людина не платить, то вона по якимось причинам не платить. Якщо розібратися в тих причинах,
деколи є можливість реструктуризувати той якийсь борг, так, вирішити, знайти шлях, яким чином то можна вирішити. Наприклад, може якийсь бути може роботу якусь виконати, так, з рахунок там цього боргу. Там є певний по бухгалтерії, певна процедура, так, скасування, але то якби по-простому виконується робота за борг, так? Є люди різні, то якщо в людини є бажання, то можна його вирішувати. Якщо немає бажання, тоді приходиться через силу. Якби до суду, багато хто розраховує на те, що підуть в суд, на нього будуть там подавати, і він буде там роками судитися. На сьогодні, скажу, що на сьогоднішній день це самий недієвий спосіб. Повірте, що є набагато багато способів, як обійтись без того суду. Якщо вже 3 роки дійсно не виходить з боржником ніяк досягти спільну мову, то тоді, звісно, ідеї вже звертаються до суду. Скажіть, будь ласка, а підняття мінімальної зарплати чи стало проблемою для ОСББ? Як і для всіх, мабуть, стало. Як і для всіх стало. Тут вирішують. Як правило, дивіться, якщо людина працює по сумісництву, то це їй не стосується, підняття мінімальної заробітної. Я не знаю, ця тема, мабуть, вже обговорювалась. В кругах ОСББ воно точно обговорювалось серед голів правління. Я думаю, так і всі обговорюють. Якщо це основне місце роботи, треба платити 3200. Там 2600 на руки виходить, 3200 це для ОСББ. Там але часто таке буває, що людина в ОСББ працює і електриком, і двірником, Так само можна і не обов'язково. От всі щось думають, що якщо створити ОСББ, то потрібно набрати величезний штат і тримати цих людей в штаті. Вони при цьому не будуть нічого робити. Там буде електрик ходити 2 рази в місяць, крутити 2 лампочки і буде отримувати 3200. Це ж зовсім не так. Тобто можна замовляти послугу, необхідну послугу. От по факту, треба замінити лампочку. Не обов'язково до приватного підприємця електрика можна звернутися, він прийде, закрутить там 2 лампочки, виставить рахунок ОСББ, оплатить йому за це. Тобто завжди є шляхи вирішення і шляхи мінімізації затрат. Дякую. І хотілося б ще підрезюмувати. Оці проблеми, які ми зараз назвали, документація, потім оці етапи створення, так? Чи можна сказати, що зараз вони є таким тягарем назад для тих, хто все ж таки хотів би створити ОСББ? Через це, можливо, реформа так, на думку, як сьогодні сказали, повільно рухається? Чи це просто етап, який хтось пройшов і можна його пройти, маючи бажання? Проблеми вони завжди є, перепоною до чогось, якщо там, але знаєте, якщо мати ціль, то люба проблема вирішується. Просто когось вони зупиняють, все ж таки не через ці проблеми. Проблеми це в головах наших людей. Дійсно, як Кирсхалава Володимир Романович в сюжеті зазначив, що є. Забули людям пояснити про те, що коли вони придбали квартиру, вони разом з тим придбали і весь будинок. Тобто це не так, що думка існує така, що люди, створюючи ОСББ, вони набувають власність на весь будинок. Та власність давним-давно вже в них, той будинок давним-давно знаходиться в їхній спільній власності. Просто вони про це не знають або не хочуть знати по тим чи іншим причинам, або вони думають, якщо вони не створять ОСББ, то не буде. Не створять, а взагалі, то не створять. На якому рівні зараз обізнаність людей з приводу ОСББ? Дуже на низькому рівні. Просто люди не хочуть. Люди привикли, чекають, що хтось прийде і дійсно допоможе їм, що їм щось зробить, але такого не буде. Люди, теж така думка в багатьох, і не тільки там в рядових мешканців, там і від чиновників це також чув, там що нам повинні зробити капітальний ремонт. Скільки вже чекають люди того капітального ремонту? З 90-х років, так, і в деяких будинках зробили, але це не через те, що там вони там дочекалися, а через те, що мали якийсь вплив, мали якісь зв'язки там і якимось чином повпливали і зробили. Зробили капітальний ремонт будинку. Так, а можна з другої сторони, хто хоче самоорганізуватися, будь ласка, не заважайте. Я маю на увазі там зі сторони і ЖЕКів, там і є такі і співвласники, мешканці, які роблять все тільки для того, щоб
по тим чи іншим причинам, щоб то ОСББ не створилось. Але якщо люди, які є, хочуть створитись і управляти своїм будинком, що ж їм не дати цю можливість? Від цього власності вони їхня власність не прибавиться і не убавиться. Але буде зовсім другий важіль впливу, ну, і зовсім друга якість послуг, адже тепер зовсім інша якість проживання, да, в будинку. Да, там може і в під'їзді буде прибрано, і там ліфт буде ухожений, там і перед під'їздом якась буде якась квітка якась рости. Там, чи, ну, Дякую, пане Богдан. Рухаємося далі. Скажіть, що законодавець на даному етапі щось простив, чи можливо навпаки? Законодавець, ну, був такий етап, да, це прийняття закону про особливості здійснення права власності в багатоквартирних будинках. Так. Він за собою потягнув і ряд змін до нашого основного закону про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Як на мене, то да, дійсно спростилось. Зокрема, там було виключено ряд таких непотрібних моментів, ну, зокрема, це от прийняття будинку на баланс. Тобто воно взагалі зараз скасовано, та стаття, яка регулювала попередній версії закону про ОСББ, там була стаття, що там ОСББ мало прийняти будинок на баланс. Багато хто зловживав. Серед тих же монополістів було зловживання стосовно цього, оскільки ОСББ ставало заручником тої ситуації, що вони не могли прийняти по ряду причин на баланс свій будинок. І казали, ви не прийняли, то як же ж можете ним управляти. Зараз це стаття скасована, тобто зрозуміло, що навіщо своє ж майно приймати собі на баланс. Да, вони можуть комусь передати його, ну, якщо вирішили там. А приймати своє ж майно то не потрібно. Так само теж в попередніх версіях статуту було була норма, коли співвласники, тоді члени ОСББ були, заключали договір між ОСББ і мали заключатись договори. Відповідно, треба було зібрати людей, там якось домовитись, заключити договір. Людина казала, я договір з вами не маю, я не знаю, хто ви такі, не буду вам платити. Зараз статутні відносини виникають з того моменту, як людина придбала власність у цьому будинку, будь-що, чи квартиру, чи якесь приміщення, вона зобов'язана його утримувати, і є в неї обов'язок по утриманню і певні права, тобто вона може, зокрема, стосовно прав співвласника. Раніше були члени, зараз немає членів. Тобто були люди, які являлися членами ОСББ, відповідно, вони участвували в зборах і приймали рішення для усіх. Да? Зараз це поняття скасовано, тобто автоматично, якщо людина набуває власність у будинку, вона стає співвласником, ну, якби членом, але члена немає. Членства ОСББ зараз як такого немає. Ну, це вже, да, і вона стає співвласником, і вона набуває прав співвласників. Ще хотілося б зараз підняти таке питання. На рівні держави і на рівні міста є якась допомога для ОСББ? Тільки, зокрема, по програмі. Ну, як зразу виникає, спадає на думку, це допомога по програмам «Теплий дім», там, по енергоефективним програмам. Ну, та й все, мабуть. Ну, власне, ми багато чуємо таких палких речей з боку урядовців і відповідальних осіб в центральній владі, які пропагують створення ОСББ, але за мабуть 5 останніх років єдине, на що вони спромоглися, це створення цієї програми разом із агенцією енергоефективності. Так. Вони пропонують ОСББ звернутися в державний банк і взяти кредит на під 23,5% річних для того, щоб придбати матеріали для утеплення будинку там або інші енергоефективні товари. При умові відшкодування там від 40 до 70% тіла кредиту. Ось і все. Але ж за матеріали. За матеріали, виключно, не за роботи, підкреслюю. Я думаю, що за весь період дії там цієї програми всього лише там одиниці, ну можливо кілька десятків на всю Україну ОСББ скористалися ними. Причому були і негативні досвід, був і негативний досвід.
Це, поясню чому, тому що знову ж таки впираємось в проблему відшкодування субсидій. Коли ОСББ може планувати свій фінансовий потік щомісячно стабільний, вони можуть розраховувати на те, що певна частина цієї суми щомісяця буде йти на відшкодування, на погашення кредиту. Але коли держава, образно кажучи, залазить в кишеню до ОСББ, так, витягує в них обігові кошти, призначаючи субсидії мешканцям, потім не відшкодовує їх, цей потік припиняється. І в один прекрасний момент вони розуміють, маю на увазі ОСББ, які взяли ці кредити, що просто вони не встигають розраховуватися, немає чим розраховуватися із державними банками. От ми маємо проблему, ну такий негативний досвід. У 2015 році асоціація ОСББ «Оберіг» в місті Львові, три ОСББ, які входять в цю асоціацію, вони взяли на початку року цей кредит енергозберігаючи, і в вересні вони зрозуміли, що їм просто немає чим платити через величезні борги держави по відшкодуванню субсидій. Було відповідне звернення, так, по відшкодуванню субсидій з боку держави, було відповідне звернення на міністерство, але не знаю, ну, як на мене, це ризиковано. Я би, як голова ОСББ, не порадив би своїм мешканцям підписуватися і брати цей кредит. В комплексі з іншими місцевими програмами можливо. У нас, наприклад, на місцевому рівні в місті Хмельницькому була прийнята програма співфінансування робіт по утепленню будинків. Впровадження енергоефективних заходів. 50 на 50, тобто якщо дуже чітка і зрозуміла програма, від ОСББ вимагається три простих кроки. Перше – це зібрати збори і прийняти протокольне рішення про те, що мешканці погоджуються участвувати в цій програмі. По-друге, це проплатити і замовити проектно-кошторисну документацію. І третє – це заключити договір з підрядною організацією, і після цього вони отримують відшкодування 50% від вартості робіт і матеріалів. Робіт слід зауважити. Робіт і матеріалів. Ця програма, я думаю, що вона вже не раз у вас обговорювалась. Для ОСББ, для будинків, де створена ОСББ, вона діє як 70 на 30. Тобто 70% відшкодовується загальної вартості робіт і матеріалів, а для будинків, де не створена ОСББ, тобто неорганізованих будинків, там 50 на 50. Але взагалі, і зараз дуже вона, до речі, актуальна діє. Я думаю, що в цьому році ще більше буде якби заявок на участь цій, про те, що вже перші, якби ОСББ прийшли, ну прийшли і побачили, і можуть поділитися своїм позитивним досвідом. Дякую, пане Богдан. Отже, питання спірне. А наша знімальна група вийшла на вулиці Хмельницького і запитала хмельничан, а що обрали б вони, ОСББ чи ЖЕК? Давайте подивимося у сюжеті. Чимало краян нарікають на роботу ЖЕКів та водночас із пересторогою ставляться до ОСББ. Вони не квапляться утворювати нові чи приєднуватись до тих, які вже існують. Ну, якщо нові будівлі, то кажуть, що ОСББ добре, а якщо старі, то там дуже багато роботи. ЖЕКи вже віджили своє, вже все. А ОСББ, бачите, як тільки йде ОСББ, так зразу здання стає красивішим, люди роблять утеплення, беруть кредити в банках, і все прекрасно. ЖЕКи вже віджили, тому що вони нічого не роблять. Де не знаєш, у ЖЕКовський дом там труби течуть, не ізолірована, болото, грязь, це все ЖЕКи, вони не потрібні. Думаю, за ОСББ. Чому? Ну, тому що те, що діляється маленькими узкопрофільними організаціями, це завжди намного більше, вони швидше реагують на будь-які змінення. Тому що великий апарат, він завжди медленний. З ЖЕКами. А чому ось? ОСББ – це потрібно спонсорам, бо мешканці наші, можна сказати так, бідні люди. Будинки доведено до капітального ремонту почти усі, крім нових. І тому ЖЕКи. Але треба, щоб їх реконструкція йшла. ОСББ ми вступили, ні, не підійде. Це не підійде. А ЖЕКи треба усовершенствувати. Придеться нам перестраюватися на те, щоб самостійно себе підтримувати. Я то, наприклад, за ЖЕКами щось. Ні, без ВБ, скільки чула від людей. Ще цікаво, що мало хто говорить зі свого досвіду, так? Ну, тобто, значить, десь чув або хтось розказував, а з досвіду дійсно мало людей. Тому можна говорити про все ж таки, що обізнаність в нас
невелика. І хотілося б зараз ще, у нас лишилось не так багато часу, хотіла б, щоб швидко по загальним питанням. До прикладу, чи можна допомогти тим, хто щойно створив ОСББ, чи хоче створити? От, наприклад, чи Рада голів, да, громадська організація, чи, можливо, вона проводить якусь роботу, ділиться досвідом для того, щоб цей процес був максимально безболісним? Так, стосовно новостворених ОСББ, чи люди, які хочуть створювати ОСББ, зараз сумісно з міською, ну, міська влада, на рівні міської влади прийнята програма сприяння діяльністю ОСББ. В рамках цієї програми проводять курси навчання голів і управителів ОСББ. До них записатися можна в управлінні житлово-комунального господарства на другому поверсі, там Проскурівська 1, якщо я не помиляюсь, да, управління житлово-комунального господарства. Да. Там є, там записуються, тобто люди, які бажають, можуть записатися і можуть пройти курси і якби стати, ну, для себе взяти все, що потрібно, да, для управління там будинком чи для того, для майбутнього управління будинком. Так само Рада голів – це громадська організація, яка саме створена для того, щоб люди спілкувалися між собою і обмінювалися позитивним досвідом, оскільки, ну, саме краще, да, послухати, як хтось зробив, і зробити краще, так. Тобто це, ну, чи поспілкуватися з такими ж самими людьми, як і сам. Тобто ми збираємося періодично, в прошлому році ми збиралися порядка 10 у нас зібрань було, навіть до 12, якщо. Ну, де ми збиралися і відповідно там по тим чи іншим питанням. Зокрема, ініціювали по зміну цієї програми по впровадженню енергоефективних заходів. Також там були питання по роботі з НАПом. Ну, багато питань, які проблемні питання виникають, ми, як правило, стараємося їх піднімати і вирішувати. Тобто, в принципі, комунікація є, да? Якщо, звісно, задавати питання, то є кому, є звідки. Звісно, є і позитивно. Є ОСББ взагалі в нашому місті створилися перше в 96-му році. Є ОСББ, які, тобто, ви можете уявити, який це досвід у людей є, вже в діяльності ОСББ, так. Тобто це зовсім деба не нова. Зовсім не нова, просто люди по тим чи іншим причинам не цікавляться. Питання стосовно того, от я дивився в сюжеті, що о, там вступати в ОСББ, не вступати. Це питання добровільне. Знову таки, ніхто не заставляє нікого там насильно, да, не заставить вступити, там не вступити, а створити ОСББ. Це по аналогії я провожу, як от є сім'я, да, і чи оформляти їм шлюб офіційно, чи жити їм якби в цивільному шлюбі. Да, і цього ж не поміняється, там не перестануть сваритися між собою, чи не стане жінка краще там борщ варити, да, якщо вони, да, але це просто трошки така звужена. А якщо, ну, взяти цілий будинок і там половина хоче, а половина ні, то тут все одно прийдеться шукати шляхи. Якщо більше половина шляхи хоче, то значить є підстава для створення ОСББ. Того, що закон чітко каже, що якщо в будинку, по-перше, оформлена більше половина права власності на всі приміщення, і по-друге, для того, щоб створити ОСББ, потрібно досягти, потрібно, щоб половина усіх співвласників проголосували за. По деяким питанням потрібно 2/3, а зокрема для створення ОСББ повинно бути більше половини. Відповідно, меншість повинна підкоритися більшості і виконувати їхню волю. Дякую. А пане Богдан, пане Олег, можливо, у вас є що доповнити? З приводу того, як можна допомогти новоствореному ОСББ або ті, хто, можливо, ще якісь концепції? Знову ж таки, з власного досвіду хочу сказати, що спілкування і обмін досвідом із колегами, старшими колегами, які мають там декілька років практики за спиною, це найперше. Створюються зараз громадські організації, курси, є безліч матеріалів допоміжних. Самонавчання, обмін досвідом – це в першу чергу ще чим потрібно займатися майбутнім головам ОСББ, або які хочуть себе присвятити цій діяльності. Ну і, власне, удачі їм не завадить, тому що, ну, дійсно, для того, щоб вирішувати проблеми, які зараз постають перед ОСББ, потрібно досить добре орієнтуватися, перше, в законодавстві,
По-друге, потрібно мати досить сильну витримку для того, щоб боротися із тим бюрократичним механізмом, який часто не зовсім хоче виконувати свої функції, в яких, ну, в цивілізованих країнах, припустимо, якісь функції щодо там кондомініумів чи ОСББ держава виконує автоматично. В нашому випадку, в нашій державі, на жаль, приходиться постійно добиватися те, що належить нам по закону. Ось, власне. В деяких випадках навіть самі ж ті ж державні чиновники, які мають приклад, да, які є, ну, етика державного чиновника, вони являються самими першими боржниками, да, ОСББ, так, і на них дуже важко вплинути. Ну, про що далі говорити, так? Так, таке тоді для вас ще питання. Чи, як ви вважаєте, ваша особиста думка, чи завжди потрібно створювати ОСББ, чи є випадки, коли краще цього уникнути? От, до речі, це стосується також старих будівель, як ми говорили, що більшість, і в сюжеті було видно, що більшість будівель в нас потребують капітального ремонту, і люди не хочуть брати на себе таку просто відповідальність, бо це ляже просто не за їхні кошти. Ну, стосовно вашого, давайте так, де в будинку, якщо люди, якщо є свідомі люди, які хочуть, звісно, покращити свої умови, да, проживання і хочуть взяти управління будинку в свої руки, да, звісно, потрібно створювати ОСББ. Якщо в будинку немає таких людей, ніхто не заставляє створювати. Ну, якби, ну, хай люди чекають, що до них, їм до них хтось прийде і зробить. Хай, ну, якби. Дуже просто, так. Ніхто не заставляє. Тим більше, що закон 417 про особливості здійснення права власності в квартирних будинках, він стосується не тільки що ОСББ, він стосується взагалі всіх будинків. Взагалі всіх будинків. Тобто приймати рішення в будинку можна і без створення ОСББ, але то набагато важче. І, звісно, якщо таке рішення не приймається, то в таких будинках рішення будуть приймати. За такі будинки будуть рішення приймати хтось інший. Ну, органи місцевого самоврядування шляхом проведення конкурсів і призначення управителя. Вже коли люди не зможуть повпливати, ну, на цей процес. Звісно, якщо люди байдужі і не хочуть, ну, їх влаштовує той стан речей, який є. Але як мені, як я бачу, то не влаштовує, оскільки саме. Більше зауважень це завжди до ЖЕКів, а там не зробили, а там, ну, людям так простіше. Знаєте, от люди, в основному це старший контингент людей, так? Вони привикли, вони в радянську епоху вони жили в будинках комунальної власності, дійсно. Вони жили, то і не їхні будинки були, то їм давали службові квартири, відповідно, держава мала утримувати своє майно, а не їхнє майно, так? Тобто воно так і було. Так. А люди до сих пір, вони думають, що вони, якби придбавши квартиру, в них той будинок, ті сходинкові клітки, да. Тобто воно лишилося у власності там місцевої громади чи держави. Але це зовсім не так. Воно просто цього люди не розуміють. Це зовсім не так. Вони, якщо набули, тобто якщо людина є в неї квартира, є власність будинку, вона зобов'язана утримувати весь будинок, все. Це Дякую. Її обов'язок. Ніхто інший, окрім неї самої. Дякую, пане Богдан. В доповнення нашої розмови давайте подивимося ще один сюжет, який підготувала для нас наша знімальна група. В управлінні житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради вважають, що некоректно протиставляти ОСББ ЖЕКам, адже і перші, і другі мають свій контингент. ЖЕК і ОСББ – це не дві протилежні речі. Це не альтернатива один одному. ОСББ – це об'єднання співвласників, а ЖЕК на даному етапі – це управляюча і обслуговуюча компанія. ОСББ може сам собі надавати послуги, якщо має на таке ж кошти. Може залучати сторонню організацію. Нею також може виступати конкретний ЖЕК чи конкретна управляюча компанія. Тому вони можуть співпрацювати, це не є от щось протилежне. Після реформи житлово-комунального господарства ЖЕКи теж матимуть свою нішу на ринку житлово-комунальних послуг, яку саме залежатиме лише від них. Та система, яка створилася, її не відкинеш нікуди. Там є матеріальна частина, є куча техніки, куча всього, є спеціалісти. Якщо їх нормально
відлагати, поставити по нормальних вимогах, тоді, в принципі, і вони можуть надавати послуги. Ну, хоча вони так і надають ці послуги в більшості будинків. І ОСББ не обов'язково нанімати своїх обслуговуючий персонал. Можна заключити договір з тим, що управляюча компанія в вигляді ЖЕКу, і вона буде надавати послуги. За словами чиновників, лише після реформування ЖЕКи зможуть стати рентабельними. Наші ЖЕКи плануються дозволити їм реорганізуватись в управляючі компанії, грубо кажучи, в приватні ЖЕКи. Але не просто так змінити назву і все лишається те саме, єдине, що форма власності. Ми плануємо зробити так, щоб вони могли вестись і бути на самоокупаємості. Зараз ЖЕКи наші, чому от є проблема в ЖЕКах і чому є необхідність в реформуванні? Тому що ЖКГ себе не окуповує. Перед тим, як вирішите переукладати угоду з ЖЕКом чи створюєте ОСББ, співвласникам старих будинків варто все ретельно прорахувати та зважити. Фундамент існує 50 років. Тобто за 50 років ваш будинок, хрущовку вже мають розвалити і побудувати щось нове. Ну, це каже законодавство, знову ж таки, але ж ми бачимо не тільки хрущовки в нашому місті, а ще й сталінки 50-х років будівництва. Тобто в цьому плані є досить обґрунтовані застереження щодо переходу в ОСББ, тому що обслуговування мереж газових, каналізаційних, водопостачання буде лягати вже на плечі саме співвласників цієї будівлі. А це на сьогоднішній момент не просто великі, а це космічні кошти, яких просто не вистачить у тих більшості, підкреслю ще раз, пенсіонерів, які проживають в цих будинках. До речі, із закону вже забрали статтю, в якій було зазначено, що перед тим, як передати будинок на баланс ОСББ, ЖЕКи зобов'язані зробити там капітальний ремонт. Зараз ця стаття виключена. Ми говорили, що в 2015 році, по-моєму, її виключили із закону. Було таке раніше. А на сьогоднішній день майже весь житловий фонд приватизований. Це є приватна власність, а в цілому будинки є спільною, сумісною власністю їхніх мешканців. І відповідно ці власники мають самі отримати свій житловий фонд, самі за свої кошти. В продовження теми хотілося б зараз поговорити про послуги для ОСББ, і хотіла б короткі коментарі від вас з приводу сюжету. Чи вважаєте ви, що оці приватні ЖЕКи, чи можлива оця співпраця ОСББ і приватних ЖЕКів? Так, я взагалі думаю, це моя особиста думка, але я так вважаю, що ми неминуче еволюціонуємо і дійдемо до того етапу, коли більшість ОСББ все-таки будуть передавати безпосередньо управління будинку в руки приватних управляючих компаній. Ну, може це бути приватна компанія управляюча, може бути муніципальна, як ЖЕК, якщо вона надасть відповідний рівень послуг. Функція ОСББ, зокрема правління ОСББ і голови цього правління, буде вирішувати, кому надавати можливість, кому, з ким заключати договір по обслуговуванню цього будинку, або з ким розривати цей договір, якщо послуги не влаштовують. Ось, власне, і все. Якщо в ОСББ є досить ініціативні люди, які здатні вирішувати проблеми конкретні, то вони будуть, звичайно, це робити самі, без допомоги ЖЕКів. Але для цього, щоб перейти на такий наступний етап, про який я говорив, потрібно створити ринок нормальний цих управляючих компаній. На жаль, в нас зараз ринку немає. Є просто муніципальні ЖЕКи і все. Приватних ЖЕКів, якщо вони є, то досить малі. І їх небагато. Ну, принаймні, я особливо там про них не чув. Так, ми дійсно до того рухаємося, нікуди ми не дінемося. Але хотілося б, проблема, чому до сих пір не проведені ще конкурси по призначенню тих же управителів? Чому до сих пір ЖЕКи не реформовані в управляючі компанії? Я бачу, що ніхто не сказав, але це все воно впирається в законодавство наше. Оскільки були прийняті одні закони, а для виконання, впорядкування тої ситуації не прийняті інші закони. Зокрема, не прийнятий на сьогоднішній закон про житлово-комунальні послуги, в який впирається дуже багато речей.
Разом з тим, що не можна заключити договір, да? Немає типового договору, який би заключали от ті ж самі управляючі компанії між ОСББ чи будинком, да? Неорганізованим. Тобто є ряд причин, по яким до сих пір воно не рухнулося. Але ті причини, думаю, що будуть вирішені. Ми якби зі своєї сторони, як громадськості, да, як від ОСББ, намагаємося співпрацювати з місцевою владою. І останнім часом то нам в деяких питаннях вдається. І ми робимо все для того, щоб покращити, да, там, ті питання, які не вирішуються на центральному рівні, якимось чином вирішити їх на нашому рівні. Ну, якби так. Ми нікуди не дінемося, тобто ми до того рухаємося. І той ринок послуг, він сам по собі також створиться. Тобто, якщо навіть не буде, то муніципальних ЖЕКів, да, чи муніципальних управляючих компаній дійсно прийдуть з інших міст або будуть. Закон же ж дозволяє, це ж управитель, не обов'язково має бути якась юридична особа, тобто фірма якась. Це може бути і приватний підприємець надавати послуги з управління будинком. Дякую, пане Богдан. У нас лишилось буквально декілька хвилин. Ще хотілося б розвіяти такий міф, який є зараз, що як тільки створюється ОСББ, да, і повністю співвласники відповідають за його майбутнє, то в будь-якому випадку доведеться платити більше. Це так чи ні? Більше за те, що платили. Загалом, да. Ну, якщо брати тарифи ті, які були за попередній рік, то дійсно більше, оскільки тарифи, вони не обґрунтовані, і це всі визнають. І зараз от з 1 березня там зовсім інші тарифи чекають ЖЕКи, оскільки і підняття мінімальної заробітної плати, і приведення. ЖЕКи завжди були дотаційні. Ну, і, зокрема, мене це постійно обурювало. Чому люди ОСББ, да, люди, які вирішили самоорганізуватися і управляти своїм будинком, їх рахують гіршими, ніж тих пасивних людей, яким взагалі нічого не потрібно, і чекають, ну, що їм хтось там щось робить. Ну, чому так? Ну, ті на дотаціях сидять, а ці, ну, якби свідомо взялися управляти своїм будинком, і їм ще й платити більше. Тобто зараз, от, ну, якщо взяти, порівняти, наприклад, якщо ОСББ, то є неприбуткова організація, в неї не закладається витрати, річний кошторис, там податок не закладається, немає там, ну, витрати, якщо так проаналізувати, якщо в майбутньому має бути, звісно, дешевше в ОСББ, ніж управителя. Пане Богдан, висновок напрошується один, що наше майбутнє в наших руках, і чим більше ми будемо цікавитись, докладати зусиль і брати все у свої руки, тим краще буде наше майбутнє. Ми цю тему не залишимо надовго, ще обов'язково поговоримо. А на сьогодні це все. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.